Напередодні 75-ї годовини визволення Білорусі від німецько-фашистських захопників телеканал «Білорусь-4 Гомель» починає показ документального циклу «Кінометри війни». 26-хвилинні фільми присвячені історії здимок самих популярних воєнних кіностужок витворчості «Білорусь-фільма». Знакомітые автори, актеры, режиссеры расповідають об процессе створения таких картин, як «У жнівні 44-го», «Альпійская баллада» и многих інших. У проекте задейничаны Евген Миронов, Алексей Петренко, Дмитрий Астрахан, Андрей Ургант, Белла Ахмадулина и іншие медийные персоны. «Кінометри войны» раскрыют маловядомые факты с процессу створения фильмов. Ці были противники у гэтых стужек, где они здымались, ці існують зараз гэтые объекты и у яким яны выгляде. Глядите проект «Кінометри войны» по пятницах у 21:30 и по субботах у 9:45 раніцы у эфира «Беларусь-4 Гомель».